Парламентская оппозиция выступила против норм меморандума, который украинские власти подписали с МВФ. Оппозиционеры говорят, что будут добиваться отмены этих договоренностей. 27 років Міжнародний валютний фонд йшов до своєї головної мети – почати продаж української землі. І сьогодні дано старт продажу української землі. Ми починаємо великий тур по всій державі, по всіх селах, по всіх містах, по всіх фабриках, заводах, які залишилися. Тур спрямований на мобілізацію українських громадян для боротьби проти Міжнародного валютного фонду. Вони сором'язливо не говорять про ціну на газ, на тариф на газ як товар, який 6009 гривень залишається зараз. Так ми вимагаємо, щоб він був зменшений, бо він завищений в 5 разів. І основна вимога, яка є у опозиційного блоку, якщо вже йде мова про виконання меморандуму Міжнародного валютного фонду, треба знизити тариф на сам газ, щоб люди наші отримали нові платіжки і в них загальна сума була менша, ніж вони сплачують сьогодні.